Опалення, яке не гріє. Тепло буде терятися по дорозі к жителям. Сезон холодних батарей відкрито. Чому мерзнуть українці? Дітей маленьких у садик не посилають, щоб вони там не простудилися, а мене вдома наоборот. Як економлять на теплі в домівках українців? Уся правда про те, чому ми й досі сидимо в холодних оселях зараз. Примара платіжок за опалення повисла над українцями. У порівнянні з минулим роком ціни зросли майже вдвічі. Рахунки теж. Якщо в минулому опалювальному сезоні людина платила за середню квартиру, там двокімнатну, десь приблизно 600 гривень за опалення, така нараховувалась ціна, то в цьому році це десь буде, ну, як мінімум 1200 гривень. Це мінімум. Буде доходити і до 1400 гривень, до 1500 гривень. Все залежить, знову ж таки, від регіону. І хоча в листопаді люди оплатять лише частину місяця, ціна від того не стала приємнішою. Українці намагалися економити як тільки можна. У Вишневому, що на Київщині, та в Ізмаїлі на Одещині люди у передчутті платіжок, попри холоднечу, просили навіть не вмикати тепло. А маріупольці пішли ще далі. Жителі 15 будинків відмовились підключати опалення взагалі. Та не тільки прості українці ламали голову, як споживати менше тепла. У деяких будинках ЖЕКи подумали за них. Наприклад, у квартирі пані Надії на кінець жовтня з трьох стояків гріє тільки один. Ну, ось цей стояк у мене, він трошки теплий. У мене його включили десь, я не знаю, числа, може, 19-го. Квартирою пані Надія ходить у ковтині, теплому халаті та в'язаних шкарпетках. Через низьку температуру страждає і її онук. Дітей маленьких у садик не посилають, щоб вони там не простудилися, а мене вдома, наоборот, я в садик, тому що мене холодно, я не можу не покупати, нічого не можу. Та жінці ще пощастило, що в її квартирі хоч якісь батареї теплі, бо у багатьох будинках по всій Україні опалення не ввімкнули взагалі. Наприклад, ось у цьому будинку за останній місяць люди тільки 3 дні не ходили вдома у кожухах. Район старий, тож тут вирішили замінити труби наприкінці жовтня. Тільки вчора побачили, що от біля першого під'їзду були здійснені роботи, такі ремонтні. Сказали, що труба, яка потребує заміни, знаходиться під сходовими. Люди впевнені, комунальники спеціально затягують з опалювальним сезоном, щоб хоч трохи зекономити практично золоте тепло. Однак експерти називають і інші причини. ЖЕК некачественно виконує свої обов'язки перед жильцями, не чистив труби, не проводив їх ремонт, не проводив їх заміну, не слідив за стояками. К чому це привело? К тому, що поступившее в дом тепло буде терятися по дорозі к жителям. А без належного ремонту теплими будуть під'їзди, а не ваші домівки. Та рахунок ви отримаєте як за повноцінне споживання. Однак це ще не всі причини, через які у вашій квартирі може бути холодно. Ще рік тому обурені мешканці одного з київських будинків виклали ці фото. Їхній будинок здали в експлуатацію 10 років тому. І весь цей час у квартирах було дуже холодно. Коли ж люди розкрутили батареї, побачили всередині саморобні заглушки. Мешканці упевнені, саме через них в оселях було так холодно. Є квартири, які знаходяться ближче до теплового пункту. В цих квартирах має бути діаметр менше труби для проходу. Як правило, ставлять спеціальні вентилі регулювання. От. А ті квартири, які знаходяться максимально далеко від теплового пункту, вони мають отримати таку ж саму кількість тепла. Фактично, всі квартири, які знаходяться поруч, у них має бути найбільший діаметр. І ці саморобні заглушки не перекривають тепло. Вони теоретично мають його рівномірно розподіляти, кажуть експерти. Але чому будівельники замість нормальних деталей взяли копійки? Ці вентиля, вони коштують грошей. І в рамках, в масштабах будинку це колосальна сума. Є можливість зекономити. Що тільки не придумують, шайби засверлюють. Люди і досі з'ясовують, хто саме встановив ці копійки. І чи справді холодно у квартирах було саме через них. Однак у будь-якому разі мешканці вимагають компенсації. Решті українців, які теж сидять у холодних оселях через недбалість або банальне шкідництво, експерти радять не залишати усе, як є. І обов'язково вимагати перерахунок. Анжеліка Брушневська, Олександр Дорохін. Ранок з Україною.